Ти, швидше за все, проходив поруч із фазаном десятки разів і навіть не підозрював про це. Бо цей птах не просто ховається, він буквально випадає з твого сприйняття, залишаючись на відкритому місці. Він не тікає першим, не видає себе зайвими рухами і не створює шуму, поки не вирішить, що настав той самий момент. І найцікавіше, він може дозволити тобі підійти настільки близько, що ти вже майже дивишся прямо на нього, але все одно його не бачиш. У нього є своя система, як контролювати простір, як уникати небезпеки, як залишатися непомітним навіть там, де його багато. І от питання, якщо він настільки ефективно зникає у тебе на очах, скільки разів він уже був поруч, поки ти був впевнений, що навколо нікого немає. Давайте ви подякуєте своєю підписочкою, і ми підемо розбиратися у цікавенькому. Завтра, до речі, вийде новеньке відео для спонсорів каналу Рівня Дослідник. На каналі для дослідників є багато цікавущих відео, тому якщо підпишетесь, не пошкодуєте. Все, я починаю розповідь про фазанів. Його шпори – це не деталь, а справжня зброя. У самців фазана на ногах є рогові шпори, які виглядають як невеликі виступи. Але по факту це ефективний інструмент для бою, який використовується регулярно і цілеспрямовано. Під час конфліктів між самцями вони не просто штовхаються, а наносять швидкі удари ногами, намагаючись зачепити корпус або шию суперника. І ці удари можуть бути досить сильними, щоб залишити глибокі пошкодження. Шпори ростуть протягом життя і з віком стають довшими та гострішими. Тому старші самці часто мають перевагу не тільки через досвід, а й через озброєння. Такі бої не є рідкістю, особливо в період розмноження, коли конкуренція за територію і самок максимальна. Важливо, що всі ці сутички можуть вирішувати, хто взагалі отримає шанс передати свої гени далі. Це означає, що шпори – не випадковість, а результат еволюційного відбору. У природі вони реально працюють, а не просто існують. І це змінює сприйняття фазана як мирного птаха. Як фазан уникає контакту з людьми? Фазан у природі майже ніколи не діє імпульсивно, і його стратегія – не доводити ситуацію до різкої реакції. Тому він заздалегідь оцінює обстановку і тримає безпечну дистанцію. Він уважно відстежує рухи людей, техніки і навіть зміни звуків. І якщо щось вибивається із фону, він тихо зміщується в укриття, не привертаючи уваги. У нього добре розвинена пам'ять, і він користується одними й тими ж тихими маршрутами через траву або кущі, які дозволяють швидко зникати без шуму. Він не поспішає тікати одразу, бо різкий рух якраз і видає його, тому часто завмирає до останнього моменту. Така поведінка дозволяє уникати більшості небезпечних контактів без зайвих витрат енергії. Він також підлаштовується під активність людей, зміщуючи свою поведінку на більш тихі періоди. У результаті він може жити буквально поруч із людьми і залишатися непомітним. І саме тому його набагато більше, ніж здається. Камуфляж, який працює проти сприйняття. Забарвлення фазана не просто зливається з природою, воно спеціально ламає форму його тіла. І це критично важливо, бо людське око шукає чіткі контури, а у нього їх немає. Кольори і візерунки розбиті так, що окремі частини тіла виглядають як різні об'єкти, і мозок не збирає їх в одну фігуру. Це особливо ефективно в сухій траві, де є багато дрібних деталей і тіней. Навіть яскраві елементи у самців не виділяються так сильно, як здається, бо вони працюють у поєднанні з рухом і освітленням. Коли птах нерухомий, його складніше помітити, ніж коли він рухається. І це одна з причин, чому він часто завмирає. У дощову або похмуру погоду його видно ще гірше через зміну контрасту. Важливо, що камуфляж працює не тільки для хижаків, а й проти людини, яка покладається на ті ж самі принципи зору. Це означає, що навіть досвідчена людина може дивитися прямо на фазана і не бачити його. І тільки коли він починає рухатися, зображення ніби збирається і стає очевидним. Такий ефект сильно збиває з пантелику.
І поки ти намагаєшся зловити його очима, є люди, які допомагають цьому каналу не зникнути так само непомітно, як цей птах. Величезна подяка всім, хто підтримує донатом на Монобанку. На цей раз це Антон Юр'єв та Ірина Гуцул. Саме завдяки вам виходять ці відео і з'являється ще більше таких деталей, які більшість просто пропускає. Дякуньки! Чому він обирає біг замість польоту? Політ для фазана – це енергозатратний і помітний спосіб втечі. Тому він намагається уникнути його до останнього, віддаючи перевагу руху по землі. Його ноги добре пристосовані до швидкого бігу, і він може різко змінювати напрямок, використовуючи кущі, траву і нерівності рельєфу як укриття. Біг дозволяє йому залишатися нижче рівня огляду і не привертати увагу зверху. Крім того, у польоті він стає більш вразливим, бо його траєкторія більш передбачувана. На землі ж він може буквально загубитися за кілька секунд. Він часто використовує комбіновану тактику. Спочатку відходить пішки, а вже потім, якщо потрібно, злітає на коротку дистанцію. Такий підхід дозволяє економити енергію і зменшувати ризик. Важливо, що він не тікає по прямій, а постійно змінює напрямок. Це ускладнює переслідування. Його рух виглядає хаотичним, але насправді це дуже ефективна стратегія. І саме вона дає йому перевагу над багатьма хижаками. Як голос впливає на поведінку інших? Коли один самець починає активно подавати голос, це запускає реакцію у інших. І простір буквально наповнюється відповідями, які формують динамічну систему взаємодії. Кожен звук – це не просто сигнал, а реакція на інші сигнали. І таким чином виникає постійний діалог між птахами. Самці можуть підсилювати або знижувати активність залежно від того, що чують навколо. Це дозволяє уникати зайвих конфліктів або, навпаки, провокувати їх, якщо потрібно відстояти територію. Голос стає способом тестування сили суперника на відстані. Якщо відповідь слабка або відсутня, територія може бути зайнята. Якщо відповідь сильна, краще обійти. Така система працює швидко і без прямого контакту. Вона економить ресурси і знижує ризики. Самки також реагують на ці переговори, оцінюючи активність і стабільність самця. У результаті формується складна звукова мережа, де кожен учасник постійно коригує свою поведінку. Це не хаос, а дуже чітка структура взаємодії. Як працює його пам'ять і навчання? Фазан накопичує досвід і використовує його щодня. І це видно по тому, як він змінює маршрути, час активності і навіть місця відпочинку. Він запам'ятовує небезпечні ділянки, де була загроза, і уникає їх у майбутньому, навіть якщо ризик уже зник. Це створює довгострокову карту безпеки. Він також запам'ятовує джерела їжі і повертається до них у правильний час. Якщо умови змінюються, він швидко коригує свою поведінку. Молоді птахи вчаться через спостереження і повторення, копіюючи більш досвідчених. З часом їхні дії стають точнішими і обережнішими. У місцях з високою активністю людей фазани стають більш прихованими і менш передбачуваними. Це показує, що їхня поведінка не статична. Вони постійно оновлюють свої рішення. І саме ця здатність робить їх стійкими до змін середовища. Різниця між самцем і самкою – це стратегія. Самець і самка виглядають і поводяться по-різному, бо виконують різні функції, які доповнюють одна одну і формують єдину систему виживання. Самець бере на себе роль демонстрації і конкуренції, активно заявляє про себе і привертає увагу, створюючи центр активності. Самка концентрується на безпеці і непомітності, обирає укриття і мінімізує ризики. Її забарвлення дозволяє зливатися з середовищем, особливо під час висиджування яєць. Вона здатна довго залишатися нерухомою, контролюючи ситуацію без зайвих рухів. Самець у цей час може відволікати увагу, знижуючи ймовірність виявлення гнізда. Такий розподіл ролей підвищує загальні шанси на успіх. Це не випадковий контраст, а результат довгого відбору. Кожен виконує свою частину, і разом вони працюють ефективніше, ніж окремо.
Чому їх не помічають навіть там, де їх багато? Фазани можуть жити у великій кількості на обмеженій території, але залишатися майже невидимими через поєднання поведінки, камуфляжу і обережності, як ми вже знаємо. Вони рідко рухаються відкрито без потреби і уникають зайвого шуму. Більшість часу вони проводять у зонах з укриттям. Вони контролюють дистанцію і не підпускають близько. Людина зазвичай не шукає їх цілеспрямовано і пропускає дрібні сигнали присутності. Ну, звісно, якщо це не мисливці. Це створює ефект порожнього простору. Навіть коли їх багато, вони розподілені так, щоб не перетинатися з людьми. Їхня активність часто зміщена на менш помітні періоди. Усе це разом робить їх малопомітними. Один із найуспішніших птахів у своїй ніші. Фазан тримається в природі не за рахунок однієї суперздатності, а завдяки поєднанню рішень, які працюють разом і підсилюють одне одного. Він не прив'язаний до конкретного типу їжі і легко перемикається між різними джерелами, тому не випадає з гри, коли умови змінюються. Йому підходять і відкриті поля, і зарості, і лісосмуги, і ця гнучкість дозволяє постійно знаходити баланс між безпекою і доступом до ресурсів. Він не намагається перемогти середовище, а підлаштовується під нього швидше, ніж більшість інших птахів. Його поведінка змінюється разом із тиском. Більше людей, більше обережності, більше укриттів, більше активності. Він не залежить від одного сценарію і не застрягає в ньому, що робить його менш вразливим до різких змін. Навіть після складних періодів його популяції здатні відновлюватися, бо він швидко займає доступні ніші і використовує можливості, які з'являються. У сучасному ландшафті, де природне середовище постійно змінюється, це дає йому серйозну перевагу. І саме тому він не просто виживає, а стабільно тримається там, де інші види поступово зникають. А зараз переходимо до ще більш цікавої інформації, так що не перемикайтеся і дослухайте до кінця, бо це дійсно цікаво. Як виглядає його гніздо і чому його майже неможливо знайти? Гніздо фазана – це те, що можна буквально переступити і навіть не зрозуміти, що ти щойно був поруч із потомством дикого птаха, бо воно не виглядає як гніздо у звичному сенсі. Це просте заглиблення у землі, яке настільки органічно зливається з середовищем, суха трава, уламки рослин, природний хаос, що не створює жодної чіткої форми, за яку могло б зачепитися око. Самка не додає нічого зайвого, бо будь-яка структура – це ризик бути поміченою. І саме тому все виглядає максимально звичайно. Вона дуже точно обирає місце, враховуючи світло, тіні, укриття, щоб гніздо не виділялося ні в який момент дня. Яйця мають приглушений колір і не контрастують із землею, тому навіть прямий погляд не завжди їх видає. Самка сидить нерухомо до останнього, покладаючись на те, що її просто не помітять. І це працює настільки добре, що навіть у місцях із людьми такі гнізда можуть залишатися невиявленими весь період. І саме тому це не місце, яке ховають. Це місце, яке для більшості просто не існує. Фазан та екологія. Роль, яку майже ніхто не помічає. Фазан виглядає як просто ще один мешканець поля, але насправді він постійно впливає на середовище навколо себе. І цей вплив відбувається тихо, без очевидних ефектів, тому його легко недооцінити. Він активно поїдає комах, включно з тими, які можуть шкодити рослинам, і таким чином непомітно регулює їх чисельність, змінюючи баланс на локальному рівні. Разом із цим він споживає насіння і переносить його, впливаючи на те, які рослини з'являються в певних місцях і як змінюється структура рослинності з часом. Його присутність створює постійний тиск на дрібних безхребетних, що впливає на харчові ланцюги і розподіл ресурсів. При цьому сам фазан є важливою ланкою для хижаків, і його чисельність прямо впливає на те, як поводяться інші види. Якщо його стане менше, змінюється поведінка хижаків, і це запускає ланцюгову реакцію. Він також дуже чутливий до змін середовища, і там, де погіршуються умови, він зникає одним із перших. Тому його можна розглядати як індикатор стану території.
У сільському середовищі він адаптується до діяльності людини і стає частиною зміненої екосистеми, впливаючи на неї вже в нових умовах. Його роль не виглядає гучною, але вона постійна і системна. І саме такі непомітні впливи формують реальну картину природи, де кожен вид щось змінює, навіть якщо це не одразу видно. Цей птах – той випадок, коли сила не кричить про себе, а працює тихо і точно, через дрібні рішення, які складаються в одну дуже ефективну систему виживання. Він не привертає увагу, не намагається домінувати у відкриту, але стабільно тримається там, де інші зникають. І робить це настільки непомітно, що більшість людей навіть не усвідомлює його присутності. І, можливо, найцікавіше тут не сам птах, а те, наскільки обмежено ми бачимо світ навколо, поки не починаємо придивлятися уважніше. І от що реально цікаво. Як думаєш, що дає більшу перевагу у природі? Вміння бути максимально помітним і відлякувати, чи здатність залишатися повністю невидимим, навіть тоді, коли ти поруч? Напиши у коментарях, а як вдячність за мої відео ти можеш поставити вподобайку та підписатися. Вам не складно, а мені дуже приємно, бо я намагаюсь випускати відео часто і допомагати вам дізнаватися більше зі світу нашої вайбової планети. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам та волонтерам, які про них піклуються, адже добро починається з кожного з нас. А також давайте наближувати перемогу своїм донатом для ЗСУ. До нових зустрічей! Слава Україні та її героям!